Вітаю в ефірі новини на UA: Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі про головні теми випуску. На Миколаївщині протягом доби кількість хворих на коронавірус незмінна – 22 людини. Один з тих полонених, яких сьогодні обміняла Україна, житель Миколаївщини Микола Гриненко. 10 миколаївських сімей отримали подарунки від благодійників. На Миколаївщині зафіксовано 22 лабораторно підтверджені випадки захворювання на COVID-19. 20 випадків у Вознесенському районі, один в Южноукраїнську, один випадок в Миколаєві. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на 16 квітня ситуація не змінилася на дану годину. В нас як було 22 підтверджених випадки, так і є. Нові пацієнти, у 4 нових пацієнтів ковід підтвердився разом із діагнозом пневмонія. Це люди із Южноукраїнська, із Вознесенська та з міста Миколаєва. Ну і ми знаємо, що в місті Миколаєві першим захворівшим є 6-річна дівчинка. Стан її зараз середньої тяжкості, але стабільний. На 397 випадків коронавірусу побільшало в Україні від учора. Загалом на сьогоднішній ранок 4161 інфікований. Найбільше хворих у Чернівецькій області, там їх 662. У Києві – 644 випадки. Від початку епідемії в Україні коронавірусом заразились 788 медиків. Серед них 126 у Чернівецькій області. Щоб допомогти українським медикам, у МОЗ створять телеміст, де досвідом з українськими лікарями будуть ділитись китайські фахівці. Наше завдання, щоб до цього телемісту для обміну досвідом були залучені якомога більше наших лікарів, які сьогодні працюють в різних лікарнях України, і щоб вони могли отримати ту інформацію щодо боротьби, щодо лікування хворих. Найближчими днями, я думаю, що ми проведемо такий телеміст. На виїзді із села Прибужани в напрямку села Яструбинове встановлено дезінфекційний бар'єр для знезараження автомобілів. Про це телефоном сказав голова Олександрівської об'єднаної тергромади Микола Бензар. Також перекрили ґрунтові дороги до сіл Новокантакузівка та Козубівка Доманівського району. У селі Воронівка встановлено блокпост та обмежено в'їзд та виїзд. У нас 18 людей брали вчора аналізи. Всі отрицательні на сьогоднішній день. Завтра будемо брати ще 20 чоловік. Завтра будемо брати. Ну, круг, ви поняли, да? Общення. Блокпост працює. Ті буквально, ось зараз я приїхав з Воронівки. Привезли, вчора завезли 20 пакунків людям похилого віку, одиноким. А сьогодні завіз ще 20 дав Олександрівський гран-кар'єр. Також вулиці у селі Воронівка і селищі Олександрівка Вознесенського району дезінфікують спеціальною сумішчю. Інформацію, що люди масово виїжджають з району, Микола Бензар спростовує. Ні, це неправда. Це геть неправда. Зараз їм дома називається. Нагадаємо, 11 квітня на Миколаївщині зафіксовано перші 2 випадки COVID-19 серед жителів села Воронівка Вознесенського району. 14 квітня у Прибужанівській громаді виявлено перший випадок коронавірусної хвороби. Загалом, станом на ранок 16 квітня у Вознесенському районі коронавірус зафіксовано у 20 людей. Ці випадки увійшли до звіту МОЗ. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаївщина. На Миколаївщині рятувальники здійснили санітарну обробку вулиць. Ось так, 16 квітня миколаївські рятувальники проводять санітарну обробку вулиць у селах Воронівка, Прибужани та селищі Олександрівка Вознесенського району. Для дезінфекції використовується спеціальна суміш, яка є цілком безпечною для людей і тварин та не шкодить поверхням. Тривають роботи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. Працівники департаменту житлово-комунального господарства продезінфікували під'їзди будинку, у якому мешкає родина дитини, що захворіла на COVID-19. Про це журналістам Суспільного розповів директор департаменту Сергій Коренєв. Враховуючи ситуацію, яка склалась із виявленим випадком, продезінфікували повністю всі місця загального користування. Усі під'їзди продезінфікували повністю всі поверхи. За стандартною процедурою у 9-поверхових будинках, багатоповерхівках, в яких є ліфти, дезінфікуються перший та проліт на другий поверх і ліфт безпосередньо. Будинки, де немає ліфтів, дезінфікуються усі сходові клітки. Тобто 2-, 3-, 4- та 5-поверхові будинки повністю дезінфікуються. Сьогодні на Донбасі відбувся обмін полоненими. Додому повертаються 20 українських громадян, яких утримували бойовики на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Звільнили і військовослужбовця 79-ї десантно-штурмової бригади Миколу Гринченка, який потрапив у полон 23 січня 19-го. Чоловік 1998 року народження з Нового Бугу. Матір військового Ольга Гриненко телефоном каже, не чула голос сина рік і 3 місяці. Я вже з ним спілкувалась. Він не може збагнути, що відбувається, що він вже в Україні. Він мені говорить, мені вже добре, я вже тут. Він каже, що досі не може зрозуміти, що коїться і де він. Він зараз у Святогорську, там будуть на обсервації. Казав, що 2 тижні. Скільки вони там пробудуть? Зараз йому треба буде зробити УБД, щоб його безкоштовно лікували, щоб були всі пільги. Ще не знаю, як буде із Калашником Ярославом Миколаєвичем. Якщо він піде на зустріч нам, то будемо по-доброму. Якщо ні, я буду брати номери телефонів людей, які це все пройшли. Мені казали, що і на Офіс Президента, і на Міністерство оборони, і будемо крихітними кроками йти до мети. Я плакала, як дізналась, мало не втратила свідомість. Зранку випила пігулок. Нагадаємо, 26 червня Ольга Гриненко приїхала до командування 79-ї десантно-штурмової бригади, аби дізнатись, в якому статусі знаходиться її син – військовополонений чи дезертир. Тоді заступник командира бригади Ярослав Калашник сказав, що бойового завдання не було. Проводилась не лише службова перевірка, а й слідчі дії. Спочатку справа знаходилася у провадженні Державного бюро розслідування міста Краматорська, а у лютому 2019 року матеріали було передано у Волноваський відділ поліції. На сьогоднішній день розслідування за частиною 1 статті 146 Кримінального кодексу України – це незаконне позбавлення волі чи викрадення людей – триває. Сьогодні у Миколаєві серед дня на площі Перемоги 3 людей у масках напали на чоловіка. Погрожуючи зброєю, відібрали у нього сумку, в якій знаходилось близько 2 мільйонів гривень. Миколаївець Андрій саме йшов проспектом Миру в напрямку вулиці Театральної, коли почув постріли. Він і викликав поліцію. Повернув голову, бачу, зрозумів, що були постріли. Був в АТО, тому зрозумів, що то постріли. Дивлюсь, через машини витягують якийсь чорний предмет. Приблизно зрозумів, одразу зателефонував у поліцію. Водій був і нападник був один, із сторони потерпілого водія. Коли він забрав сумку, побіг у машину, сів і все. А далі вони поїхали, і буквально за пару хвилин екіпаж патрульної поліції приїхав. Вони розминулись. Виходить, нападники поїхали в сторону Васляєва, а патруль приїхав зі сторони Васляєва. Попередньо правоохоронці встановили, що чоловік, на якого напали, вийшов із відділення банку. На нього напали 3 невідомих і, погрожуючи предметами, схожими на зброю, відібрали чималу кількість грошових коштів. Патрульні на місце викликали слідчо-оперативну групу, введена спеціальна поліцейська операція «Сирена». Зараз всі наряди орієнтовані на поїзд злочинців, які, ймовірно, по показам свідків, ймовірно, поїхали з місця події на автомобілі «Опель» сріблястого кольору. У поліції вже відкрили кримінальне провадження. За вказаним фактом слідчі Інгульського відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Зараз тривають першочергові слідчі дії, усі обставини злочину встановлюються. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Місце подій нападники поїхали на автомобілі «Опель» сріблястого кольору. У Миколаєві триває спеціальна поліцейська операція «Сирена». Сьогодні 10 миколаївських сімей отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Доброта і довіра». Дар'я Тимофій допомогу отримує вдруге. Жінка сама виховує 16-річного онука, хворого на ДЦП. Хлопчик круглий сирота, тому крім бабусі піклуватися про нього нікому. Про сайт «Країна Фей» дізналася від знайомих. Я написала Валентині, вона відразу відгукнулася. Дуже потрібна допомога, бо у мене 2000 опікунської пенсії, втрата годувальника 1638. Що можна на них купити? Отримав свій подарунок Даніил Савченко. Йому сьогодні виповнилось 5 років. Спочатку хотіли інший подарунок – поплавати з дельфінами, але так як карантин, ми подумали, що йому потрібно крісло. Тому що у нас нещодавно згоріла машина разом з ним, тому зараз воно найнеобхідніше. Він гіперактивний і тому йому потрібно сидіти на місці, тому ось такий подарунок. Ще випробуємо. Поки ще, звичайно, не зрозуміло, але я думаю, він в ньому буде отримувати задоволення, дуже корисний і дуже потрібний. Сайт «Країна Фей» дає можливість небайдужим дорослим стати справжнім чарівником, здійснивши мрії дітей з особливими потребами, сиріт, малозабезпечених, онкохворих діток. І подарувати такій дитині свято, говорить голова благодійного фонду «Доброта і довіра» Валентина Ткаченко. Ми намагаємось це робити навіть на карантині, навіть якщо це по області, навіть якщо це неможливо і виходить так, що ми не знаходимо фей, мої діти завжди отримують подарунки, мої діти завжди щасливі. Приходимо, вручаємо, діти незвичайними очима дивляться на нас, не розуміють, що відбувається. Ось так от об'єднуються люди в команди і роблять добрі справи. Це класно, незалежно від того, чи це журналісти, чи Нацгвардія, або ми, звичайні волонтери. Найголовніше, щоб було на добро. Перше бере участь в благодійній акції військовий з частини 3039 Ігор Шестак. Завжди приємно робити дітям приємно. Я дуже люблю дітей. У нас в родині теж є діти з дитбудинку. Це класне відчуття, емоції, які діти відчувають, коли хтось робить подарунки. Дмитро Горбажік вже вп'яте бере участь в благодійній акції. Чоловік говорить, любить дітей, тому не міг стояти осторонь. Я побачив пост в соціальній мережі Facebook про допомогу доправити подарунок до дитини, яка знаходилася не в місті Миколаїв, а в області. Ну, звичайно, я написав рапорт за межі гарнізону та поїхав зі своїм другом. Це дуже гідний поступок, який показує, що ми всі людяні, ми всі щирі, добрі громадяни. І я бажаю, всіх громадян закликаю допомагати один одному, допомагати таким дітям, щоб вони відчували, що вони потрібні, що вони є частинкою нашої спільноти. Загалом допомогу отримало 10 миколаївських сімей. Наступний виїзд – 18, 24 та 27 квітня по Миколаєву, 28 квітня – в область. Нагадаємо, 1 березня в Миколаєві запрацював благодійний сайт «Країна Фей», за допомогою якого кожен охочий може виконати мрію маленького жителя нашого міста. Для того, щоб приєднатися, необхідно зайти на сайт, подати заявку, заповнити анкету і прикріпити документи, що підтверджують соціальний статус. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це вся інформація на цю годину. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах, бережіть себе та дотримуйтесь карантинних заходів.